У Дніпрі пройшла конференція Дніпропетровської територіальної організації партії «Європейська солідарність». Основне питання – обрання нового керівника обласного осередку. На збори приїхали народні депутати, депутати облради, очільники міських та районних підрозділів ЄС. У Дніпрі пройшла конференція Дніпропетровської територіальної організації партії «Європейська солідарність». На порядку денному стояли кілька питань. Зокрема, обрання нового очільника обласного партійного осередку. На цю посаду делегати зборів, депутати облради, керівники міських та районних підрозділів політсили одноголосно підтримали кандидатуру нардепа від «Європейської солідарності» Артура Герасимова. Я розумію, що це не тільки довіра з боку делегатів конференції, не тільки довіра з боку партійців Дніпропетровської області, але також і велика відповідальність. Розумію цю відповідальність і зроблю все для того, щоб ефективність роботи нашої обласної організації підвищувалася, як то кажуть, не по тижням, а по дням і навіть по годинам. На партійних зборах члени «Європейської солідарності» обговорили ініціативу своїх політичних опонентів – проєкт під назвою «Дніпровський референдум». Наша фракція зробила заявлення по поводу розміщених бордов з призивом о Дніпровському референдумі партії ОПЗЖ і засудили цю рекламну акцію. Я призываю всіх волонтерів, всіх активістів, всіх жителів нашого рідного міста, яким не безразлична судьба нашого славного Дніпра, присоединяться к нам. Я обращаюсь ко всім, у кого є мислі розкачати ситуацію в нашому місті. Ми цього вам не дозволимо. І сьогодні ми вже вечором зустрічаємося с активистами, с волонтерами по поводу того, чтобы обсуждать, какие дальнейшие планы, какие следующие шаги мы будем предпринимать. Заяву керівника фракції «Європейська солідарність» у Дніпровській міськраді Каміля Примакова підтримали і делегати обласної конференції, і столичні однопартійці. На конференції одноголосно було прийнято відповідне звернення від Дніпропетровської територіальної організації стосовно того, як саме слід розцінювати такі кроки, і хто саме право має надати відповідну оцінку і вжити відповідних заходів. Референдуму бути неможливо в той час, коли активісти, коли волонтери виходять і захищають свою незалежність і свою територіальну цілісність. Тому сьогодні якраз на конференції була прийнята заява політичної партії «Європейська солідарність» і рішуче «ні» референдумам на місцевому рівні, на всеукраїнському рівні. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».